Христос посереді нас. Одного разу прийшов Ісус у суботу до синагоги, щоб проповідувати Слово Боже. Зібралося багато народу, і, звичайно, був начальник синагоги. І коли Ісус Христос проповідував, а одна жінка стояла скорчена на середині залу, вона не могла випростатися. Ісус покликав її до себе, положив на нього руку і сказав: «Випростуйся». І жінка стала здорова. Жінка стала на повний зріст і дякувала Богу. А начальник синагоги каже: «6 днів є, щоб працювати. День суботній не можна нічого робити». Христос почув це і каже до всіх: «Лицеміре, чи не відв'язуєте ви свого вола у суботу і не ведете до водопою?» Ця жінка, дочка Авраамова, яку сатана зв'язав 18 років, чи не треба було їй виздоровити сьогодні і зцілити? Всі засоромились. Вони не думали слухати таких слів від Спасителя. І їм стало стидно. Дорогі во Христі, браття і сестри, як бачимо, наша хвороба береться від ворога. Інколи за наші гріхи, інколи за наших предків гріхи, але ми страждаємо. Тому, коли ми хворіємо дуже, звернімося до Господа Бога, до Спасителя. Простими словами: «Господи, ісціли мене! Боже, допоможи мені!» Бо багато із нас не просять. Не просять здоров'я для себе, для своїх дітей, для своїх батьків. Просто або забуваємо, або не віримо. А як немає віри, то як просити? Звідки візьмуться ті слова до Господа? Як ми звертаємося до Нього, коли ми не маємо віри? І, звичайно, нічого не получимо без віри. Але Ісус Христос сказав: «Просіть, дасться вам, тож просіть». Ви бачите, ця дочка Авраама не просила в Господа нічого. Вона могла тільки думати, ну, в Святому Письмі не сказано, що вона просила. Він сам її позвав до себе, поставив руку на нього, і вона випросталася. Тож, думаємо про Господа. Якщо не словами, то думками. Будьмо з ним разом, а він знає всі наші немочі. Всі наші хвороби знає і знає, що нам треба. Він краще знає за нас, як ми сам за самого себе. Тому пам'ятаємо, що вся хвороба дається від ворога. Але Господь переміг ворога, і Він виліковує нас. Сьогодні наша свята церква святкує Андрія Первозваного. Андрій з родом з Вифсаїди, брат Петра. Він був богобоязливий, він боявся Господа. З маленьких років він вірив у Господа, але він ще не бачив його. А тут він побачив. Він почув проповіді Івана Хрестителя, перш за все. Він подружив з ним. Цей Андрій стремився до Господа. Він не вступав у брак. І коли Ісус Христос покликав, він перший прийшов і привів за собою брата свого. Він так полюбив Христа,
що він вже його не залишав ніколи. І коли після шесті Святого Духа Андрій пішов на проповідь, бо всі апостоли розійшлися на проповідь. Тож Господь його по його молитвах відправив на проповідь по містах. Містах, де він ісціляв, давав сліпим зір. Хромі ходили. По його молитвах він встановляв церкви, єпископів і священників. Після того апостол Андрій пішов в Малу Азію, Фракію, Македонію. Дійшов до Дунаю, до Чорного моря. І нарешті по Дніпру піднісся до Києва. Він зупинився там і на Київських горах переночував. В нього було багато учнів його разом. І коли він рано піднявся на Київських горах, помолився, взяв, зробив хрест із дерева і сказав: на цих горах засіяють церкви Божі. Тут буде велике місто, і Божа благодать буде сяяти тут. І так сталося, браття і сестри. Київ сяє золотими куполами. Скільки лежить святих у київських печерах? Скільки церков? І яке місто велике? Все збулося слова Андрія Первозванного. Багато терпів мук, неправд у свій адрес Андрій Первозваний. По всіх містах він ходив, його били язичники каміннями, закривали в темниці, але він проповідував Слово Боже. Люди наверталися до нього. Господь по його молитвах творив чудеса великі. У місті Патри по молитві Андрія оздоровився тяжко хворий сосій. В цьому місті Патри був начальником міста Егеат, який був проти Христової проповіді. І скільки раз Андрій Первозваний говорив цьому начальнику міста, проповідував про вічне царство, він не слухав. Рознівився, хат приказав розп'яти Андрія на хресті. Та не пробивали руки і ноги йому, але прив'язали до хреста. 2 дні Андрій проповідував з хреста. 2 дні люди слухали його проповіді, вірили у Христа розп'ятого. А потім люди зібралися під хрестом і стали страйкувати. І требували у цього начальника визволити Андрія, зняти з хреста. Але Андрій молився Господу Богу, щоб йому дав смерть на тому хресті. І коли прийшли воїни знімати Андрія з хреста, їх руки не служили їм. Вони не могли нічого зробити. Руки не слухалися тих воїнів. І коли Андрій сказав: Господи, приймі духа мого, зразу на тому хресті зробилося велике світло, як блискавка. Все засвітило, люди це бачили. Коли світло пройшло, Андрій Первозваний
став мертвим. Люди похоронили його у тому місці. І пам'ятають до сих пір по переданню, що цей Андрій Первозваний був першим апостолом із 12. Дорогі браті і сестри, маємо велику заслугу нашу і велике заступництво наша держава має, особливо Київ, де Андрій Первозваний зробив свої кроки на Київських горах, де сьогодні лежать святі у печерах і моляться, і чекають страшного суда, щоб воскреснути із мертвих і зайти у вічне життя. Амінь. Христос посеред нас.